СМТ Ясеня Рахівського району справжнє свято. Діти зустрілися із Іваном Ковбаснюком, гірськолижником, який представлятиме Україну на зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї. Привітали його в найкращих традиціях Гуцульщини. Побажати успіху прийшли селищний голова, перші шкільні вчителі, односельчани, які подарували учаснику Олімпійських ігор гуцульські атрибути. Також вітання на свою адресу Іван Ковбаснюк отримав і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Україна і особливо Рахівщина багато талантами. Приємно, що один із талантів – це є ваш земляк, іменно історичний. Ще раз вітаю, здоров'я, щастя, успіху. Спортсмен таким прийомом вражений. Каже, на Рахівщині буває рідко через щільний графік. Вже в лютому візьме участь у зимових Олімпійських іграх в Південній Кореї у місті Пхьончхан. Навіть влітку, коли в Україні сонце, Івану доводилося їздити по світу і шукати країни, де є сніг, аби якомога найкраще готуватися до важливого етапу у житті. В спорті це попасти на Олімпійські ігри, це найвища мета, я думаю. Ну і, звісно, золота медаль – це найвища мета, але навіть і попасти туди, то це дуже престижно, і всі спортсмени хочуть попасти, тому що це раз в 4 роки такі змагання проводяться, це як історичні змагання, і воно вже залишається, звання олімпійців залишається вже на все життя. Щодо початку спортивної кар'єри, то каже, на лижі став раніше, ніж почав говорити. Америка, Франція, Австрія та ще в багатьох країнах він займався спортом. Але все почалося із рідного та маленького Ясіня, а саме зі спортивної школи, яка й досі працює в селищі. У мене навіть вибору не було, чи займав би я чи ні, тому що в мене мама тренер, і вона тут от церква. І я від церкви в 3 роки вже самостійно катався на лижах. Мама все життя, своє здоров'я, все, фінанси, які були, все віддавала на нашу спільну ціль. І дякую їй за це, тому що... Іван входить в число 500 кращих лижників світу. Також він встановив історичне досягнення для України зі швидкісного спуску, набравши 47 фіс-балів. Це найкращий рейтинг у цій дисципліні за історію гірськолижного спорту нашої держави. Головне його правило – ніколи не здаватися, не можна опускати рук, а слід натхненно працювати, тоді все вийде. Ні відпочинку, нічого, але складно, звісно, але воно... Якщо дуже багато працюєш і наполегливо, то здобуваєш своє. У селищі кажуть, пишаються, що їхні спортсмени досягають таких рівнів. Ковбаснюк Іван є гордістю нашого селища і Закарпаття і держави в цілому. Він є вихованець дитячо-юнацько-спортивної школи Олімпійського резерву, котра знаходиться у нас у селищі. І ми маємо вперше такі здобутки, що людина їде на Олімпіаду. У нього були іноді таке небажання, я бачила, але очевидно ця наполегливість, оця завзятість, яку мама йому привела з дитинства, тому що там і вивих, і переломи були в нього, всяке було, як у спортсмена, у кожного спортсмена. Але незалежно від чого він йшов до своєї мети. Побажати гідно представити Україну зібралися і в селищній раді знайомі Івана. Також дирекція, тренери спортивної школи, у якій розпочинав свою кар'єру Іван Ковбаснюк. Дуже багато завесело. Саме більше залежить від першого тренера, як його поставили, як його підготовили психологічно. Попадаю в історію, що з Ясеня перший олімпійський представник. Таких здобутків ще в Ясенях високих не було. Але ми думаємо працювати далі, що будуть далі такі здобутки. Прийшли привітати і маленькі вихованці спортивної школи, які щойно повернулися із всеукраїнських змагань. Кажуть, в Ясеня розвиток спорту на належному рівні. Залучають до нього і самого маличку. Вважають, що це є показником турботи про громаду. Тут сприяють і роблять все можливе, аби фізична культура розвивалася. Це наймасовіше, самі дитячі великі змагання на Україні. Їхало з нами дітей 17. На жаль, тільки одно третє місце, самі маленькі. Це група 2010-2013.
Наостанок всі охочі цікавилися секретами успіху лижника та розглядали маленьку частину нагород, яку він продемонстрував зі своєї великої колекції. Зробили пам'ятні знімки на згадку, побажали ще раз гідно представити Україну в Кореї і дружньо потиснули один одному руки. Це з левої дороги! Сьогодні.